Доброго вечора, шановні колеги. Сьогодні важливий день і для міжнародного правосуддя, і для цього суду, і для України, і для нашої юридичної боротьби з Російською Федерацією, оскільки сьогодні Міжнародний суд ООН прийняв перше рішення по суті справи України проти Російської Федерації. І, відповідно, це перше рішення зафіксувало, що Російська Федерація порушила міжнародне право. Зокрема, зобов'язання за Міжнародною конвенцією про запобігання фінансуванню тероризму і Міжнародною конвенцією про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Відповідно, вперше в історії Російська Федерація була визнана цим судом, найвищим судом світу, порушником міжнародного права. І це важливе рішення, тому що, по суті, воно сформульовано у тих частинах, в яких Міжнародний суд ООН визнав Російську Федерацію винною у порушенні відповідних конвенцій, міжнародного права в цілому, умовно за формулою 1 плюс 1 плюс 2. Тобто Міжнародний суд ООН встановив, що Російська Федерація порушила Міжнародну конвенцію про запобігання фінансуванню тероризму, відповідно порушивши і не провівши відповідні розслідування ймовірних фактів фінансування тероризму щодо подій на території східних областей України. Також Міжнародний суд ООН встановив, що Російська Федерація порушила Міжнародну конвенцію про боротьбу, Міжнародну конвенцію про ліквідацію всіх форм расової дискримінації у частині того, що Російська Федерація знищила в Криму освіту і навчання українською мовою, і з 2014 року українська мова є недоступною, і це порушує Міжнародну конвенцію про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. І також два факти порушення Міжнародний суд ООН визнав у порушенні наказу про тимчасові заходи у цій справі, який був прийнятий в квітні 2017 року, зокрема щодо того, що Російська Федерація не скасувала заборону меджлісу кримськотатарського народу, що вона була зобов'язана зробити відповідно до того наказу про тимчасові заходи, і також, що Російська Федерація погіршила спір тим, що вона прийняла рішення про так зване визнання так званої незалежності так званих ДНР, ЛНР, а також розпочала так звану спеціальну військову операцію 24 лютого 2022 року, чим погіршила спір. Ми вважаємо, що це справді є важливим, що сьогодні цей суд, найвищий суд світу, прийняв рішення, що Російська Федерація є порушником міжнародного права. Це вперше. І ми, безумовно, вважаємо, що це стане дуже важливим наріжним каменем для руху вперед по інших справах, в різних юрисдикціях, в різних міжнародних судових органах, тому що вже є дуже важливий елемент, так, перше рішення Міжнародного суду, яке фіксує порушення міжнародного права з боку Російської Федерації. Ви знаєте, що українська команда, юридична команда МЗС, наші юридичні радники плідно працювали над цією справою ще до подання цього позову і після подання цього позову у 2017 році. Тож це справді дуже велика, значна робота, яка проведена, і ми переконані, що ця робота, вона закладає фундамент для подальшого руху і іншої, другої справи в цьому суді, і інших справ в інших юрисдикціях, в інших міжнародних судових органах. Тож, саме так ми бачимо сьогоднішній день і вважаємо безумовно важливим те, що Росія тепер порушник міжнародного права не лише у політичних заявах, не лише у твердженнях на різних політичних майданчиках, а у юридично-обов'язковому рішенні Міжнародного суду ООН.